Етап Кубку світу з фехтування у Німеччині для нашого спортсмена Богдана Нікішина можна вважати традиційно успішним. Він вже двічі перемагав на цих змаганнях, а цьогоріч привіз додому срібло. У фінальному бою в запеклій боротьбі дніпропетровець лише одним уколом поступився чотириразовому чемпіону світу французу Готьє Грюм'є. У підсумку 14-15 на користь француза. Підійшов в нормальній формі, плюс Хандентхайм для нас якийсь такий щасливий. Два рази він його виграв, зараз став серебряним призером, нам не вистачило одного укола. Очень довольна своим выступлением последним в Германии, в Хайденхайме, где удалось мне завоевать серебро, уступив лидеру только мирового рейтинга Гаутье Грюм'є, очень сложному для меня сопернику. На шляху до фіналу дніпропетровець обіграв відомих і титулованих шпажистів, які входять у десятку найкращих у світовій класифікації. А у півфіналі Богдан із рахунком 15-8 подолав росіянина Антона Авдієва. Загалом у командному турнірі збірна України завоювала четверте місце. Зараз збірна України посідає друге місце у світовій класифікації і практично вже гарантувала собі командну олімпійську ліцензію. Ми свої ліцензії благодарні в цьому році однозначно чемпіонату світу, де мы завоевали золото, где идут двойные очки, тем самым облегчили себе задачу для попадания на Олимпийские игры. Попереду залишився ще один етап Кубку світу, який відбудеться в лютому у Ванкувері. Тренерський штаб вже розглядає цей турнір як підготовку до Олімпіади. Ми розглядаємо ці змагання вже, мабуть, як підготовчі до Олімпійських ігор. Просмотр суперників, проба сил, проба якоїсь тактики в боях. І, звісно, хотілося б, щоб він був в перших 16. Для чемпіона світу і заслуженого майстра спорту Богдана Нікішина це буде вже третя Олімпіада в його житті. Він сподівається, цього разу спортивна фортуна посміхнеться йому. Я думаю, що к цій Олімпіаді вже має досвід двох Олімпіад. Ми просто поїдемо фехтувати, показувати своє фехтування, старатися по максимуму вилежатися на дорожці. І сподіваюся, що буде успіх. Вже відомий план підготовки спортсмена до головного старту чотириріччя. Це тренувальні збори і черга відповідальних стартів – від турніру Гран-прі до Чемпіонату Європи. Після чого визначиться і остаточний номер у світовій класифікації, який дозволить вище піднятися у турнірній сітці олімпійських змагань. Нині ж Богдан посідає 16-й номер світового рейтингу. Буквально ми на чуть-чуть будемо повертатися, знову їжджати на збори. Етапи Кубка міра йдуть по звичному календарю. Це Будапешт в марті, це Ріо-де-Жанейро Гран-прі в апрелі, це лично-командний турнір в маї в Парижі і останній етап – це чемпіонат Європи в июлі.